Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова і до подій, які стались на цей час. У Миколаєві завершено досудове розслідування щодо кримінального провадження стосовно 16-річного хлопця, який 21 травня 2018 року розпалив газовий балончик у приміщенні школи номер 6 і зірвав проведення уроків. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Миколаївської області. Під час розслідування слідчі встановили, підліток не є учнем зазначеної школи. Він прийшов до свого приятеля, зайшов до вбиральні, де розпалив аерозоль сльозогінної дії типу «Перець-4». Це призвело до евакуації 400 учнів, 32 вчителів та 10 працівників технічної служби. 39 школярів госпіталізували з гострим отруєнням середньої важкості. Підозрюваний свою провину визнав, пояснив. Балончик носив з собою для самозахисту. Після вчиненого злякався відповідальності і втік. Вчинку школяря надано кваліфікацію «хуліганство». Обвинувачуваний акт відправили до Заводського районного суду. І до інших подій. У Миколаєві впроваджують європейські технології. Представники естонської компанії організували для співробітників міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» презентацію сучасного методу реконструкції трубопроводів. Зараз починаємо монтаж так званого пакера. Ця технологія дозволяє забути про традиційні методи капітального ремонту трубопроводів, які використовують в Україні. Для цього потрібно викопувати ями, руйнувати газон, руйнувати інфраструктуру, та яка є. Ця технологія дозволяє цього не робити. Тобто в нас, виходить, є два колодязі, через яких пропускається спеціальний рукав з скловолокна. І завдяки ультрафіолетовим лампам він пластифікується. Тобто в нас виходить повністю нова труба в трубі. Безтраншейна реконструкція трубопроводів за допомогою полімерного рукава дозволяє використовувати труби не менше 50 років. Такий результат досягається завдяки будівельному матеріалу, з хімічно стійкої складканини німецького виробництва. Застосування можливе за будь-якої глибини залягання трубопроводу. Технологію безпечно застосовувати не тільки з каналізаційними трубами, а й з трубами питної води. Якщо є традиційна технологія, ми міняємо трубу, її обов'язково потрібно хлорувати, для того, щоб не було бактерій і щоб вона не попадала споживачу. А завдяки нашій технології, завдяки ультрафіолетовим лампам, ці бактерії зразу зникають, і цим вона виходить екологічніша і не забруднює воду різними хлорованими речами. Генеральному директору міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борису Дуденку ідея проєкту подобається. Перспективи осяжні, перспективи їх можна досягнути, але за умови фінансування з будь-яких джерел, або з міського бюджету, або з державного, або залучення якихось інвестицій кредитних і таке інше. Але говорити про співпрацю з європейцями поки зарано. Все покаже експеримент. Все покаже експеримент. Ми скажемо свої зауваження. Ми будемо пропонувати ще попрацювати ще в декількох місцях, для того, щоб ми зрозуміли, наскільки ця технологія придатна для нас. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 20 червня на прогоновій залізничній колії в районі селища імені Горького в Миколаєві під тепловоз кинувся чоловік. Причиною, яка спіткала 26-річного самогубця, стало нещасне кохання. При загиблому знайшли предсмертну записку, адресовану його подружці, з якою вони тривалий час жили разом, проте не були розписані. Напередодні у чоловіка сталася суперечка з дівчиною через ревнощі. Саме ця обставина і штовхнула його на фатальний крок. У записці також йдеться, що спочатку він хотів кинутись під автомобіль, але потім вибрав тепловоз. Як вдалося з'ясувати, загиблий 1992 року народження. Прописаний в Харківській області. Працював актором у ляльковому театрі. До Миколаєва приїхав для виступів. І ми продовжуємо наш випуск. Конфіскований за порушення митних правил мотоцикл у багатодітну сім'ю. В Україні діє програма Міністерства юстиції «Безоплатна передача», яка передбачає отримання арештованих чи конфіскованих речей людям чи організаціям, які цього потребують. Родина Ткачишин із Миколаєва у Черкасах отримала транспортний засіб у подарунок. Далі докладніше.
Батько-вихователь Євгеній Ткачишин щойно з дороги до Черкас приїхав сам, без дружини та дітей. Взагалі про безоплатну передачу в нашій країні я слышав, взагалі про безкоштовну передачу в нашій країні я чув. Мабуть, років 5-7 тому від інших прийомних батьків, що є така можливість отримати якусь техніку чи одяг. І взимку був час, і я вивчив це питання і подивився, що виявляється, дійсно дуже багато передають. На сайті державного підприємства «Сетам» є перелік найрізноманітніших речей – від транспортних засобів до зубних щиток. Спочатку приходять торги, і ті конфісковане майно, яке не продалось на аукціоні, воно виставляється в наш розділ на нашому сайті «Безоплатна передача». І там вже бажаючі можуть звернутися та отримати це майно. Ну, бажаючі це є військові частини, дитячі будинки, слідчі ізолятори, інші державні органи, тобто установи, що потребують такої допомоги від держави. Усі претенденти на майно подають прохання про бажання його отримати. Спеціальна комісія розглядає заявки охочих і визначає майбутнього власника. В залежності від товару рішення приймається колегіально членами комісії, про що, яке оголошується всім учасникам засідання. На конфіскації перебуває чимала кількість товарів, автомобілів, і все, що не підлягає реалізації, що це, що не було реалізоване, все передається безоплатно, без виключення. Після підписання документів про передачу мотоцикла Євгеній Ткачишин пробує його прогріти, але поки що транспортний засіб не заводиться. Відремонтуємо і будемо кататися, і виїжджати. У сім'ї Ткачишин проживає 9 дітей, 3 власних і 6 прийомних. Окрім мотоцикла, у сім'ї є інші автотранспортні засоби. У нас є мікроавтобус, на якому ми перевозимо діток. Він, звісно, маленький, всього на 12 місць, але ми якось обходимося. Є легкий автомобіль, чому їздити навіть. Виїжджаємо на спеціальні майданчики, де можна, де навчають їздити. І ми, дітей від 13-14 років, вже вчимо керувати автомобілем. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00, тож не пропустіть. А я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.